Більшу зарплату для вчителів початкових класів обіцяють у Міністерстві освіти. Таке рішення напередодні ухвалив уряд, а сьогодні про деталі розповіла міністр. За словами Лілії Гриневич, отримати 20% надбавку зможуть ті, хто має стаж роботи не менше 2 років і пройде так зване зовнішнє оцінювання для викладачів. Зареєструватися на нього можна до 1 лютого. Кількість тих, хто отримає надбавку, обмежена. У списках можуть опинитися до 1000 освітян. Підвищені зарплати їм платитимуть упродовж 3 років. Ми також представимо державний стандарт вже базової освіти. Для нас пріоритет – гідність кожної дитини. Нові механізми професійного зростання вчителів будуть саме введені в 2019 році. Це добровільна сертифікація, це підвищення кваліфікації за механізмом «гроші за вчителем».